Однак є ще один аспект щодо диктатора Путіна, про який варто згадати. Це ордер Міжнародного кримінального суду на арешт російського лідера. Справа в тому, що в Кремлі вже бісяться з цього приводу, в той час як на Заході лише посилюють роботу щодо притягнення Путіна до відповідальності. А справа в тому, що сьогодні слідчий комітет РФІ відкрив кримінальну справу проти прокурора та суддів Міжнародного суду в Гаазі, які якраз і видали цей ордер на арешт Путіна. А на Московії запевняють, що нібито підстав для притягнення до кримінальної відповідальності Путіна немає. Але знаєте, що найсмішніше? Далі оцей же слідчий комітет РФІ додає – Путін, як глава держави, користується абсолютним імунітетом від юрисдикції іноземних держав. Тобто, нібито і не винен, але імунітет від відповідальності в нього є. І росіяни кажуть, що на це треба зважати. Ну, звісно, це таке шоу суто для Путіна і російського боку. Тому що видачу ордера на арешт Путіна вже не можна відкликати. Інакше це сприйматиметься як тиск на суд. І істерика в Кремлі, яку вони намагаються приховати, вона пов'язана з тим, що рішення суду Гааги означає цілу низку негативних наслідків не лише для Путіна. Зокрема, поки Путін залишається при владі і не виданий суду, не відбудеться вже жодних переговорів із нинішньою російською так званою елітою. Не відбудеться ніякого повернення Росії у світову політику от в такому довоєнному стані. Окрім того, не відбудеться жодного скасування санкцій, поки Путін представляє Росію. Ну, а тут ще й прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан додає, що ордер на арешт російського диктатора діятиме до кінця його життя. Ну, або допоки він не предстане перед судом. Спочатку суд планував тримати ордери на арешт у таємниці, але вирішив оприлюднити, щоб спробувати зупинити подальші злочини. З дітьми не можна поводитись як з військовою здобиччю, їх не можна депортувати. Путін залишатиметься передбачуваним злочинцем до тих пір, поки не постане перед судом, або поки його не передадуть до суду і не виправдають. Це здається вкрай малоймовірним, тому він залишиться передбачуваним злочинцем до кінця свого життя. Ну і сьогодні Росія вчергове лише підтверджує свій статус країни-терориста із звинуваченим Міжнародним кримінальним судом лідером на чолі. А МЗС Росії знову заявило, що Чорноморську зернову ініціативу було продовжено на 60 днів, а не на 120 днів, як це передбачається початковими домовленостями. А причому в Кремлі заявили, що вони от так вирішили в односторонньому порядку, тому що їх інтереси нібито от не було враховано. І тепер МЗС РФІ відверто знову шантажує світ голодом, додаючи, що подальше продовження зернової ініціативи залежатиме від виконання їх умов. Зокрема, Росія зажадала, аби з одного, принаймні, з банків знову зняли обмеження щодо підключення до системи SWIFT, поновили постачання сільгосптехніки та запчастин до Росії з Європи, відновили доступ до європейських портів, відновили роботу аміакопроводу Тольятті-Одеса, розблокували зарубіжні активи російських компаній і так далі. Але, нагадаю, Росія вже якось погрожувала вийти з зернової угоди, однак Туреччина тоді дала зрозуміти, що угода може працювати, по суті, і без Росії.